Як Зеленський і Порошенко знову разом зробили українців? Або чому ВАКС закрив справу Роттердам Плюс? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про дуже важливі, насправді фундаментальні речі українського політичного життя. Кланово-олігархічна система лишається та сама. Змінюються рила біля корита, змінюються прізвища, а дерибан України, дерибан нашого національного багатства продовжується. 9 жовтня новосформований в рамках великої антикорупційної реформи Вищий антикорупційний суд України закрив справу «Роттердам Плюс». Тому що закінчились строки давності після оголошення певним обвинуваченим про підозру. З таким формулюванням. Спеціалізована антикорупційна прокуратура це рішення буде оскаржувати, але знову оця вся буде тяганина і знову ж таки потім закриють. Аж до моменту, поки при владі в Україні не опиняться українські патріоти. Про що йде мова? Мова йде про те, що нас всіх разом в рамках так званого «Роттердам Плюс» грабували на мільярди. Кожного року. Політична влада це кришувала і отримувала свої відсотки. Дехто говорить, що в час Петра Олексійовича це було 50%. Отакий собі договорняк з Ахметовим. І схоже на те, що це може бути правдою, але це інше питання. І як вони домовлялися, і хто що кому як передавав, це зовсім інше питання. Це не тема даного відео. А в даному відео я хотів би поговорити про те, що є кримінальна справа за абсолютно очевидною ознакою пограбування українців, особливо в великих розмірах. Це пограбування українців торкнулося кожного з нас, воно торкнулося тарифів на електроенергію, на ньому були зароблені мільярди, так звана формула «Роттердам Плюс», вона означала, що купівля вугілля з так званих ЛНР-ДНР відбувається з доставкою так, як нібито його купували в Роттердамі. Відповідно, з'являлася націнка, додатковий прибуток для тих, хто став монополістом, дерибанячи наше національне багатство. Ну, а цей додатковий прибуток звідки брався? З нас, простих звичайних українців, з наших кишень. Кожному залізли в кишеню. В час Петра Олексійовича цей дерибан розпочався і запустився. І після того, за відповідними заявами, були відкриті кримінальні справи. Але при Володимиру Зеленському, який обіцяв, весна прийде, сажати будемо, який обіцяв, знайдете моїх свинарчуків, ну, знайшли дуже багато, і Резнікова, і до Резнікова, і Татаров там працює, і по Єрмаку купа інформації. Ну, але що ж, ну, це ж не свинарчуки. При Зеленському Єрмак Татаров, які курують всю судово-правопохоронну систему в Україні, цю справу закривають. Підозрюю, що в чергове буде оскарження, знову відкриють, знову закриють. Так можна вічно гратися, а мільярди вже там десь далі працюють, в кишенях олігархів, різних олігархів, не тільки Ахметова, бо очевидно, що такі рішення не приймаються безкоштовно. І нас продовжують дерибанити. Ось така наша реальність. Але при цьому нам малюють, що ну, такі закляті вороги, ну просто нема куди. Тільки ті закляті вороги разом по «Роттердам Плюс» найбіднішому громадянину України Ренату Ахметову допомагають заробляти мільярди і захищають його від кримінальної відповідальності. Ті ж закляті вороги разом голосували за розпродаж України, за розпродаж української землі і надр. І ще є ціла низка отаких, саме в першу чергу, економічних, шкурних інтересів по дерибану нашої держави, прихватизація та сама, Стамбульська конвенція і так далі, де вони все роблять разом. Але ви тут сваріться, чиї фекалії кращі. І так, очевидно, що провал, свідомий провал підготовки до війни – це страшний злочин, за який всі, включаючи Верховного Головнокомандувача Зеленського, повинні бути притягнуті до відповідальності. Тільки те, що робив Порошенко, від цього не змінюється. Торгівля на крові не змінюється, якщо ми згадуємо «Роттердам Плюс», якщо ми згадуємо Іловайськ, Дебальцеве, Донецький аеропорт, який відповідно до зрадливих мінських угод відходив саме московським колаборантам. Чому взагалі московських колаборантів назвали сепаратистами? З точки зору юридичної, це дуже погана підміна, особливо на міжнародному рівні. Але ви тут далі сваріться між собою і не помічайте того, що вас штучно загнали в сценарій, коли ти маєш вибрати або-або. Хоча насправді
обоє мали би бути покарані дуже жорстко за ту шкоду, яку вони завдали Україні. І продовжують завдавати. Але ж ви сваріться. Ви сваріться далі, ви не бачите очевидного. І знову ж таки, ви знаєте, от, наскільки мене це дратує і болить. Вони, дерибанячи нас, маючи всі ресурси в своїх руках, різні, економічні ресурси, ЗМІ, політичні партії, вони між собою завжди домовляються, вони можуть воювати між собою до останнього українця. А ми, не маючи нічого, не можемо відкрити очі і чітко побачити, що це все договорняк, їхній договорняк, і що це цілісний внутрішній ворог. Рила біля корита міняються, дерибан України не припиняється. Це треба усвідомлювати. Зараз вони в своєму дерибані підійшли до розпродажу землі і надр, що становить взагалі загрозу існуванню українського народу. Але, знову ж таки, ну це ж треба вибрати, хто хороший, хто поганий. От така в мене рефлексія. Ви знаєте, на цю рефлексію мене не стільки рішення ВАКС насправді спонукало, скільки те, що я почав читати як порохоботи, почали кричати, що от ви бачите, Зеленський дуже хотів Порошенка посадити, але от навіть справа «Роттердам Плюс», про яку інформаційно так кричали, зараз закривається новим судом. А це значить, що немає там винуватості, бо якби могли, то вже б посадили. Боже, яка дурня собача розрахована на ідіотів. Та не посадили, бо комфортно, бо договорняк в них, бо Зеленському вигідно мати такого опонента, як Порошенко. Бо Порошенко ніколи не пережене Зеленського, маючи колосальний антирейтинг. І знову ж таки буде працювати пробкою в горловині можливого українського протесту. А те, що «Роттердам Плюс» закривається при Зеленському, а працював при Порошенку, це показник того, як нас дерибанять. Як Ахметов рішав свої питання з порохом, так само рішає і з Зеленським. Взагалі зараз має свого прем'єр-міністра і запускає всяких з розряду шурми до повної прихватизації України. Тільки ідіотом треба бути, щоб цього не бачити. Але нас всіх роблять ідіотами. І багато хто з цим погоджується. А маєте не погоджуватись, маєте пробуджуватись і будити всіх інших. Якось так. Дякую вам всім за увагу. Прошу вас інформаційно поширити, ця інформація дуже важлива, тому що не існує меншого олігархічного зла. Його треба карати. Олігархічний клас повинен бути знищений саме як клас. Олігархату не повинно бути. Великий бізнес – це добре, олігархи – це погано. Це треба усвідомлювати. В нас вирощений монстр, оця кланово-олігархічна система управління країною, яка якраз нас і руйнує, яка нас довела до того стану, в якому ми знаходимося. Не без участі, а під чітким керівництвом зовнішніх ворогів. Це, очевидно, треба усвідомлювати. Тож, прошу вас про інформаційне поширення цієї важливої інформації. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Бачите, трошки несприятливі у мене тут умови в парку Шевченка, і зараз вже розпочинається музика, але я думаю, що я думку насправді завершив і доніс. Дякую і до наступних зустрічей.